Вітіскоп. Формат «Дайте нам гроші на участь» – це абсурдно для Формули-1, безумовно. Так, хтось намагається на цьому пропіаритися, якісь там паби починають бути спонсорами команди Формули-1, що взагалі диковинка для чемпіонату. Це не 60-ті роки, зрештою. Але суть претензій малих команд, до чого може призвести ця історія кейтерам, наприклад, для Заубер, для Форс-Індії, це дуже дорого для нас. Окей, формат простий. В тебе є гроші, береш участь? Ні, немає. Якщо мінімально треба 120 мільйонів євро, треба їх знайти якимось чином. Не можеш цього зробити, ти йдеш із чемпіонату, приходить хтось інший. І цілком можливо, що у цьому форматі, в якому нині Формула-1 існує, вона себе вичерпала. І те, що зараз Берні і великі команди намагаються змінити формат, додати третій болід або зробити двокласову Формулу-1, це один із варіантів, який дозволить чемпіонату далі існувати. Як на мене, клієнтські шасі – це вихід із ситуації. Це не ДНК Формули-1, це нісенітниця, тому що це було в Формулі-1 майже весь час до фактично початку 90-х. Це було навіть у 2000-ні, коли команда Red Bull давала клієнтське шасі Торо Росса. І лише потім, коли зрозуміли, що... По-перше, вони зрозуміли, що вони програють Торо Росса із моторами Феррарі. Вони перестали це робити. Ну, а по-друге, ще і Берні сказав, що давайте без цього. Фактично, клієнтські шасі існували ще 5-6 років тому. Тому в цьому нічого поганого немає. Плюс американська команда Haas іде явно на клієнтські шасі Феррарі. Вона збирається свої будувати. І це дозволить наповнити пелотон, дозволить приходити в чемпіонат із меншими грошима, але великим компаніям, які хочуть на в спорті, який дивиться кожні два тижні по 500-600 мільйонів людей в усьому світі, робити хороший піар. Саме заради цього, напевно, і відбуваються всі ці зміни. З моторами, так, велике питання. Нині вони коштують під 30 мільйонів, раніше було 6-8 мільйонів. Так, команди на цьому витрачають більше. Але з іншого боку, дійсно, Формула-1 має рухатися в ногу із певними технологіями. І ну, я думаю, що вони будуть давати якийсь поштовх і стандартним технологіям стандартних автомобілів. Тому це правильний шлях для Формули-1. Звук не той, так. Швидкості трішки зменшилося, Формула-1 переформатувалася. Можливо, якщо Берні Еклстон, точніше не він, а його вже наступник, тому що Берні навряд чи збирається щось робити кардинальне. Якщо зрозуміють, що Формула-1 має піти по формату шоу в першу чергу, тоді у нас будуть драматичні зміни, можливо, навіть зміни до максимального спрощення Формули-1. І це теж міг би бути правильний хід. Тому що треба давати боротьбу на трасі, а не якісь технології, які цікавлять 5% тих, хто дивиться формулу. На наступний рік кейтерам Маруся мало ймовірно вийдуть на старт. І я вірю в те, що Феррарі Ред Бул виставлять по третьому боліду. Мені здається, що це реальний варіант, і обидві команди готові це зробити. В будь-якому випадку, мені дуже хотілося б вірити в те, що вот эта ситуация с этими маленькими командами, с Кейтером и с Марусей, они станут довольно поучительными. Хотя бы на ближайшие, я не знаю, там несколько, может 5, может быть 10 лет, что другие команды, вернее, другие потенциальные команды, которые могут прийти в Формулу-1, они будут понимать, они будут видеть, что произошло с этими командами, да, как они там на дне таблицы все-таки бились. Но абсолютно ничего не добились, закончили банкротами, никакого профита они, понятное дело, не поимели, не завоевали, ну, в случае с Кейтером не завоевали ни одного очка. И это вот ограничит, мне кажется, немножко поток неспособных бизнесменов, неспособных каких-то команд, которые думают, что имеют деньги, вот, хотя на самом деле они даже не отдают себе отчета в том, насколько это дорого. И мы все-таки увидим, ну вот исключительно какие-то команды, вот в случае как с Haas, да, будут приходить команды, которые, я надеюсь, они будут четко понимать, сколько это стоит, зачем им это нужно и на что они рассчитывают. Витископ. Спортивное видео.